120 закладів освіти області пройшли традиційну перевірку перед початком навчального сезону. Як зазначають в Головному управлінні Держпродспоживслужби у Закарпатській області, порушень санітарного законодавства було зафіксовано менше, ніж минулого року. Перед початком навчального року, як і кожного року, проводяться комісійні обстеження закладів освіти на території області. У склад комісії входять працівники Держпродспоживслужби нашої області, територіальних наших установ. Цього року практично майже всі заклади були обстежені, за винятком кількох закладів дошкільної освіти, які ще дообстежуються на даний період. А за результатами обстежень складаються акти готовності, які підписуються всіма членами комісії. Тоді, коли акт готовності підписаний, школа має офіційне право розпочинати навчальний процес. Так, в ході обстежень порушення виявлено в 45 дошкільних та 78 загальноосвітніх навчальних закладах. Також недоліком, який виявлявся в цьому році, це було відсутність погодженого 4-тижневого сезонного меню. Враховуючи актуальність даної теми, всі мають погодити оці меню, тому що йде реформа шкільного харчування. І кожна школа має вже працювати відповідно до постанови Кабміну номер 305, тобто додаткові вимоги по організації харчування. Недопрацювання, які були виявлені в цьому році, потребують більш тривалого терміну усунення, адже потрібно виділити кошти, аби за можливості провести ремонтні роботи або реконструкцію об'єкту, каже пані Вікторія. Це недостатність або застаріле холодильне обладнання, яке вже не працює таким чином, яким би мало працювати. Це недостатність або недостатня кількість або застаріле технологічне обладнання, або взагалі його відсутність. Також неналежний санітарно-технічний стан. У деяких харчоблоках потребують заміни витяжки, потребують заміни технологічне обладнання, заміни посуд. Загалом у Закарпатській області кількість харчоблоків, які недостатньо забезпечені технологічним і холодильним обладнанням, складає 13 закладів дошкільної освіти та 24 заклади загальної середньої освіти. За результатами проведених обстежень в цьому році, головам ОТГ або керівникам, власникам закладів надано за садочками 121 пропозиція для виконання, а в закладах загальної середньої освіти 232 пропозиції до виконання. Всі ці пропозиції є такі, які не потребують великого вкладання коштів і можуть бути усунені на протязі 2-3 днів до тижня. За результатами обстежень навчальних закладів у минулому році, за наданими пропозиціями, у ряді шкіл було проведено капітальні ремонти та реконструкції. Реконструкції були проведені окремих будівель і споруд в 11 закладах, а також капремонти в 35 закладах освіти. Для прикладу, перед початком навчального року встановлено, що в закладах Тячівського району, наприклад, у Буштинському ліцеї номер 2, Тячівському ліцеї з угорською мовою навчання і Лазівському ліцеї були проведені капітальні ремонти окремих споруд. В закладах Хуйського району – це Боронявський заклад дошкільної освіти, Стеблівський, Хуйський НВК номер 1, Нижньоселищенський ліцей, Рокосівський ліцей, Хуська ЗОШ номер 2. Були проведені також ремонти і реконструкції. По місту Ужгород проведено заміну систем опалення у школі номер 2, школа номер 7 і школа 12. В ході обстежень проводились лабораторні дослідження якості питної води, відібраної в закладах освіти лабораторією Держпродспоживслужби на санітарно-хімічні і на бактеріологічні показники. Всі без відхилень від норм.